Звільненим посадовцям з райдержадміністрації вже почали шукати нову роботу. Цим займається Івано-Франківський обласний центр зайнятості. Проте поки ніхто з екс-чиновників не звертався за допомогою, кажуть у центрі. Натомість було проведено анкетування цих людей. До цього процесу долучились 487 осіб. 59% людей шукають роботу згідно цих анкетів. 19% людей ще не визначилися з роботою. 12% з цих людей, які вивільнилися, виявили бажання займатися власною справою, а це 57 осіб. Це немала кількість. 5% екс-чиновників вже працюють на нових посадах. Ще 5, а це 25 людей, виходять на пенсію. В усіх цих посадовців чималий досвід, тож підшукати нові вакансії цим людям буде легко, впевнений Василь Цимбалюк. Це люди-фахівці, це люди, які знають добре свою справу, це люди, які виконували ту чи іншу ділянку роботи в районних державних адміністрацій добре, фахово, і їм можна буде запропонувати роботу в інших установах, організаціях, де вони будуть виконувати так само наділену їм роботу. Осторонь не стоять і в Івано-Франківській ОДА. Зокрема, головою облдержадміністрації були направлені листи-звернення до голів ОТГ щодо працевлаштування вивільнених працівників РДА. Ми працюємо з об'єднаними територіальними громадами. І у нас електронних нарадах, які проводяться за участю голови обласної державної адміністрації, велике прохання було до голів об'єднаних територіальних громад з приводу того, щоб вони мали можливість поповнити свій кадровий резерв іменно висококваліфікованими працівниками, які мають не один рік відповідної роботи на державній службі. Після вивільнення у центр зайнятості повинні звернутися 209 осіб. Для усіх цих людей є необхідна кількість вакансій. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».